Nu, ea pleci la Judeu și deseați treatul noroți. Bă, zăsta la tu hatu, faină ta minună podoba la sita hata, drevjana, bula zdorava. Город великий мені подобався, думаю, буду робити на городі. Бо у нас на Князівському то було дуже гори, береги. Думаю, тут трошки відпочину. Ну, по рівню доходити. Застала я маму, моя свекруху. Лишилася у нас троєма дітьми, бо повдовіла, що мала 33 роки. Мама. А тата знищили, ну, українці. А за що знищили? Знищили за те, що релігію покинув. А повернувся до Біблії, бо хотів знати правду. Знищили на Рівне. Поїхав по Соровицю, та її там його знищили. Лишилося троє дітей, три хлопці. Старший мав 14 років, а середущий 12, і мій чоловік Богдан мав 7 років. Лишилася свекруха моя вдовицю. І як могла, так їх виховувала. Трохи тяжко було, то був 47 рік, 50 рік. Було трудно. Але помали та її з Господом. Свекруха моя читала Біблію, вела себе дуже спокійно і розумно. Ходила в колгосп. Зав'язала той колгосп та й розв'язувала той колгосп. Робила ще за трудодні, за палички, але якось тримала корову. А так старший син Володя пішов вже на роботу, робив у ріпному. А так до долини поїхав, там женився, за сусідну дівчину взяв Олю. А так середущий Федьо пішов на роботу, теж у ріпному робив. А так був суджений за відказ одружений. Був суджений. А там лишився, як вже освободився, та й лишився там і женився. Мав жінку-вчительку, преподавав на англійську мову. І дочку має, теж англійську мову викладає Маренка. А сам помер 50 років. Мій чоловік робив сварщика на газопроводі. Заболів, вже був на пенсії, заболів на жолудок і помер. Мав 65 років. Тепер я лишилася сама. Та не сама, я маю ще дві доньки. Одна коло мене Віра, друга у Чехії, вже 5 років. Не замужем. Ну, що ще можна сказати? Живу я в старій хаті, бо я її люблю, я привикла. І піду до нової хати, яку ми клали зі своїм чоловіком, але я не можу там бути, бо то з цегли дуже тяжко дихати. Я все біжу до старої хати, вона тепла, та її вона мені добра. Привела я собі воду, газ варив, пенсію маю. А кілька років в хаті? В хаті ось 7-го року то вже 101 рік. Перекрила я, бо вже трохи задній бік зачув тече. То були багаті ґазди? Дуже багаті були ґазди. Мали вони слуги ту робили, мали поле багато, і слуги робили ту. За що робили? Ну, поїхав діду орати тому, а хтось може їсти не мав що, служили. Бо був такий час, такі трохи люди бідно жили. То фамілія як була того роду?
Циганчук Федір. Циганчук Федір. А жінка його Циганчук Марія. Там на хресті написано. А чи з чого той хрест поставили? А той хрест, та такі люди мали поняття, бо він аби город пинував. На то воно не дає нічого, ні добре, ні зле. А то камінь камене. В честь того. То сказали так, що бідний він не міг такий хрест покласти, а багаті люди клали хрести на своєму полі. Вроді, що він пинує поле. Ну так колись люди переказували. А то який рік на хресті там? Та там прочитаєш, там я щось не запам'ятала. А тут теж на полі десь є хрест? Ага, бо то теж його поле було, циганчуків. Поле було теж. І вони там поклали хрест. Але що вже зараз за ручкою вгадити, завалили той хрест. Всюди завалювали, по придороги завалили. А от той щось один лишив, бо вони так і не сміли в город йти. А по придорогам не завалювали.